На годиннику 17:00 в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго вечора. Озвучення першої повісті для дітей з інвалідністю у рамках інклюзивного проєкту «Особлива книга для особливих дітей» розпочала старокостянтинівська письменниця Оксана Радушинська. Вона начитує авторський текст повісті «Метелики у крижаних панцирах», який записує головний редактор старокостянтинівського радіомовлення Сергій Грищук. Далі до створення аудіоверсії книги долучаються актори Хмельницького театру «Ляльок», дивень і школярі Старокостянтинова. Завершити цей проєкт із назвою «Особлива книга для особливих дітей» мають за 100 днів. Насправді, дорога до парку була не такою близькою, як казав Артем. Бо здолати 3 звивисті вулиці – це значило здолати 3 довгі-довгі вулиці. Письменниця Оксана Радушинська начитує авторський текст своєї повісті «Метелики в крижаних панцирах». Книга про життя підлітків, їхні проблеми, хвилювання, дружбу і кохання, де серед звичайних юнаків і дівчат є особливі персонажі. Головна героїня цієї книжки – це дівчинка, яка пересувається в інвалідному візку. Це відносини поміж дітьми, підлітками, здоровими і дівчинкою, яка має певні фізичні особливості. Письменниця каже, головну героїню писала з себе 14-річної. Хто краще, ніж я, може розповісти про те, що відчуває людина в інвалідному візку. Направду, довелося занурюватися, повертатися десь емоціями, почуттями у свої 14, 15, 16 років і переживати знову дуже багато тих неприємних моментів. Повість Оксани Радушинської «Метелики в крижаних панцирах» рекомендована для вивчення в школі. Директор 8-ї Старокостянтинівської школи Тетяна Скрижевська каже, учні її школи першими почали читати цю книгу. Ми були, напевно, що першою школою, яка почала ознайомлення з цією книгою. І коли я принесла перші екземпляри і поклала на стіл, то вони зараз вони вже залайозані, тобто вони вже замацані, зачитані. Діалоги після начитки авторського тексту озвучуватимуть професійні актори Хмельницького театру «Ляльок Дивень» та старокостянтинівські школярі. Головний редактор старокостянтинівського районного радіомовлення Сергій Грищук каже, не сумнівається, що діти впораються. Звичайно, справляться. Ну, по-перше, в нас діти завжди талановитіші за наше покоління, а по-друге, ще звукорежисер на місці. Так що, я думаю, все буде добре. Ідея створити аудіокнигу належить працівникам Хмельницької обласної бібліотеки для дітей. Ми бібліотечною командою почали активно вишукувати ідею, яка б зацікавила всю громадськість, яка була б корисною і успішною, і врешті переможною ідеєю. Бібліотекарі, авторка повісті та технічні працівники розробили проєкт, подали на розгляд Українського культурного фонду, де він пройшов 4 етапи, і виграли й отримали на реалізацію майже 94 тисячі гривень. Аудіокнига буде конвертована у формат DAISY. Що таке формат DAISY? Спеціальна навігаційна оболонка, яка допоможе дітям із вадами зору, навіть тим діткам, які повністю втратили зір, користуватися цією книгою, не просто читати її лінійно, вони зможуть повертатися до певного розділу, вони зможуть робити закладки, вони зможуть відмічати для себе необхідні цитати. Аудіокнигу розмістять на порталі першої української DAISY бібліотеки та онлайн-бібліотеки українського проєкту «Слухай» на сайті обласної бібліотеки для дітей. Значить, що наша книга, у нас вже є домовленості, буде передана у 35 шкіл-інтернатів України для дітей з вадами зору. Вона буде передана у громадську організацію УТОС і у наш перший Хмельницький інклюзивний ресурсний центр. Проєкт мають завершити за 100 днів. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини. Сьогодні відбудеться акція «Мова об'єднує Хмельницький». Місце проведення – парк імені Чекмана, що у обласному центрі. Початок акції о 17:45 біля Білого мосту. Про це йдеться у повідомленні на офіційному сайті Хмельницької міської ради. Серед організаторів та учасників акції «Мова об'єднує Хмельницький» – місцеві активісти та волонтери громадських організацій. Захід є мирним, неполітичним та культурно-мистецьким. Його мета – відзначити набуття чинності закону про мову. На місці події працюватиме наш кореспондент. Пряме включення дивіться о 18:30.
Замахом на вбивство називає кандидат у народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Назарій Чепко інцидент, що стався уночі 13 липня. Та називає замовника – чинний народний депутат Олександр Герега. Про це нашому кореспонденту розповів кандидат у народні депутати Назарій Чепко. Чоловік балотується за 192-м виборчим округом із центром у Дунаївцях. За його словами, на нього напали вночі, коли він повертався додому після виборчої кампанії. Був на мене напад, я це розцінюю як замах на вбивство, оскільки цілилися мені в область серця, маю зараз там поріз, також маю порізану руку, це вже сталося під час того, як я відбивав удар ножем. Схиляюся до того, що це найняв людину для цієї грязної справи Олександр Герега, діючий депутат, оскільки попередньо в той самий день ми розповсюдили листівки перед його виступом на сцені, де розповідалося про розслідування програми «Схеми», про те, що він тримає в Криму бізнес. Назарій Чепко каже, після нападу на нього почали надходити погрози його побратимові. Федору Пронаку з Ярмолинець, до нього підійшли, запитали, ти тут Чепка в Ярмолинцях підтримуєш? Він каже, так. Каже, ну дивись, щоб тобі тепер ніхто не загнав ножа в око. Він мене попередив, після чого я зняв відеозвернення до Гереги, сказав, що я тебе не боюся. Також я опублікував пізніше у Фейсбуці цю листівку, де розповідалося про Уляну Ткаченко, в тому числі, про те, що його помічниця буде від опозиційного блоку балотуватися до Верховної Ради від проросійської відвертої сили. Ну, вже близько першої ночі на подвір'ї на мене вибіг в тіні силует людини. Я не зрозумів спочатку, що це відбувається. Я думав, можливо, якийсь друг, але тут долі секунди я бачу, що на мене щось літить подібне, як ніж. Вдалося відбити. За словами прес-секретаря Національної поліції у Хмельницькій області Інни Глеги, за даним фактом порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство. Її санкція передбачає штраф до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт строком до 6 місяців або обмеження волі строком до 3 років. Наразі наші кореспонденти намагаються зв'язатись із представником Олександра Гереги, аби отримати коментар. 3 гектари пшеничного поля згоріло учора у селі Рудківці Нововолошицького району. Про це повідомив речник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Олександр Гулько. За його словами, винуватцем пожежі став один із пайовиків, який вирішив спалити свої післяжнивні рештки на власній земельній ділянці. Через пориви вітру вогонь швидко перекинувся на поле озимої пшениці загальною площею 34 гектари. Олександр Гулько додає, місцеві хлібороби одразу обирали місце пожежі, щоб не допустити поширення вогню на більшу площу. Сергій Гульшаній. Живопис. Графіка. Із такою назвою презентували альбом подільського митця у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. У виданні роботи митця 70-х років. Більше бачила Тетяна Ворожцова. Наразі сюжет готується до ефіру. Більше ви побачите о 18:30. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться нас на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось!